У сучасному світі облаштування інтер'єру стало справжнім мистецтвом, де кожен елемент від матеріалів і до технічних інновацій має своє значення. У цьому відео ми розглянемо, як конструкційні матеріали можуть впливати на дизайн простору та робити інтер'єр не лише естетично привабливим, а й функціональним. Коли ми обираємо матеріали для інтер'єру, важливо зважати на їх властивості. Комплексні характеристики, такі як довговічність, надійність, сумісність з іншими матеріалами та стійкість до зовнішніх чинників, є вирішальними. Щороку з'являються нові матеріали, що відповідають сучасним вимогам дизайну та будівництва. Серед них високоміцні бетони, бетонополімери, декоративні бетони, металеві сплави та полімерні матеріали, такі як полістирол, поліаміди й фторопласти. Навіть звичне скло має свої варіації, як от триплекси. Це багатошарові конструкції, що забезпечують міцність перегородок. Застосування цих матеріалів залежить від їхніх властивостей. Наприклад, полімерні смоли використовують для ламінування дерев'яних плит, що стають основою для меблів, а металізовані покриття, які розсіюють світло, є незамінними у фото та кіностудіях. І це лише частина можливостей, які відкривають сучасні матеріали. Проте, вибір матеріалів вимагає обачності. Деякі сучасні матеріали можуть бути шкідливими для здоров'я або довкілля, виділяючи токсичні речовини. Тому до вибору матеріалів для виготовлення предметів інтер'єру потрібно ставитися обережно і виважено. Сьогодні нові цифрові технології змінюють спосіб нашого життя та інтер'єру. Наприклад, цифрові шпалери, розроблені австрійською студією Struct Design Studio. Вони можуть створювати дивовижні візуальні ефекти у темряві за допомогою проєктора. Одним із цікавих винаходів є цифрове дзеркало The Magic Mirror, що розроблене в лабораторії New York Times. Це не просто звичайне дзеркало, а інтерактивний пристрій, що підказує, яка краватка краще пасує до певного костюма або які предмети гардеробу є в наявності. Пристрій функціонує через інтернет, забезпечуючи користувачеві зручність та персоналізовані поради. Також набирає популярності система «Розумний дім», яка дозволяє керувати опаленням, освітленням та іншими функціями житла за допомогою мобільних пристроїв, роблячи будинки комфортнішими та енергоефективними. Натуральні матеріали мають багато переваг, і головна з них – це практичність. Вони не втрачають свого вигляду з часом, завжди залишаються актуальними і не шкодять здоров'ю. У сучасних дизайнерських рішеннях часто використовують деревину, камінь та шкіру для додання інтер'єру особливого шарму. Деревина – один з найбільш популярних матеріалів, адже має гарний зовнішній вигляд, забезпечує тепло та звукоізоляцію і є абсолютно безпечною для здоров'я. Крім традиційних меблів, дерев'яні балки можуть стати цікавим рішенням для оформлення стелі у вітальні. Деталі з мінімально обробленої деревини додають приміщенню натуральності, особливо якщо використовувати їх для стін, полиць або дзеркальних рам. Декоративний шпон робить інтер'єр більш вишуканим і дорогим на вигляд, а коркові панелі – екологічним. Камінь, такий як мармур або граніт, надає інтер'єру природної краси завдяки своєму унікальному кольору та текстурі. Вибір грубої кладки з каменю для однієї зі стін або використання кам'яних колон робить приміщення справді неповторним. Шкіра – це унікальний матеріал, який завжди наповнює приміщення особливим шиком. Крім оббивки меблів, вона може використовуватися для оздоблення стін або створення панно, додаючи стилю та оригінальності. Проте всі ці матеріали потребують обережного підходу у використанні. Важливо обирати лише якісні варіанти, щоб інтер'єр залишався комфортним і привабливим на довгі роки. Також варто пам'ятати про економію. Раціональне використання ресурсів, переробка сировини та застосування вторинних матеріалів можуть значно зменшити витрати і водночас зберегти природні ресурси.
Під час розробки інтер'єру квартири, заміського будинку, магазину чи офісу важливо враховувати кілька ключових аспектів: розміри приміщення, його функціональне призначення, обраний стиль, оздоблення стін, підлоги і стелі, а також декорування вікон. Не менш важливими є системи вентиляції, опалення, водопостачання, освітлення, вибір кольорової гами та розташування меблів, техніки і декору. Сьогодні дизайнери дедалі частіше використовують 3D-моделювання для створення проєктів. Цей метод дозволяє зібрати всі елементи воєдино і створити реалістичну модель майбутнього інтер'єру, як у цілому, так і в найдрібніших деталях. Підсумовуючи, варто зазначити, що вибір матеріалів для інтер'єру – це більше, ніж просто естетичний аспект. Це відповідальний процес, що впливає на безпеку, комфорт і довговічність приміщення. Сучасні технології дають нам можливість створювати екологічні, функціональні та унікальні простори, які відображають наш стиль життя і повагу до навколишнього середовища. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!